Привіт, читаюча спільнота! Сьогодні промайнув перший день масштабного книжкового фестивалю «BookSpace». Дійство розгорнули на фестивальному причалі. Ключова тема – нова близькість. Тут автори зі всього світу. 7 павільйонів, 22 події, десятки спікерів. Чим запам'ятався перший день книжкового фесту у Дніпрі, знає Анастасія Вільхова. Четвертий рік поспіль книжковий фестиваль збирає тисячі книголюбів. Цьогоріч його локації розтягнулися удовж фестивального причалу. Вони привабили понад тисячу симпатиків, які майже два роки мріяли побачити на власні очі сучасних авторів та авторок. Торішній фестиваль в карантинних умовах пройшов онлайн. Сьогодні серед книголюбів і Богдан, школяр на букфесті разом із батьком. Каже, такі заходи надихають писати та читати. Прийшов сюди покупати книги, спілкуватися з авторами. Ну, это очень интересное мероприятие, потому что можно познакомиться с литературой всей страны, посмотреть, про что сейчас актуально писать, вот, и вдохновиться. Я уже третий раз на цьому фестивалі, і я вважаю, що з кожним роком людей все більше і більше. Тому я вважаю, що дійсно такі фестивалі примножують читачів. Долучилася до фесту і Дніпровська міська бібліотека. На полицях вилучена з фондів бібліотеки література. Такий розпродаж проходить вдруге. Взагалі-то вилучена література, вона, ну, потрапляє в турсерію. І ми вирішили, що, можливо, мешканці міста будуть зацікавлені книжками старенькими, які в бібліотеці, але вже ми їх списали. Цьогоріч BookSpace фокусується на новій близькості. На фестивалі говорить про різні сторони та прояви близькості з собою, іншими та оточуючим світом. Фест ставить перед собою питання самотності та ізоляції, стосунків на відстані та нових грань відвертості. Разом із вітчизняними авторами до фестивалю долучаються і іноземні спікери. Лекції в онлайн-форматі і наживо. До нас завітають гості з-за кордону. Наприклад, це автор Вітольд Шабловський, який буде тут завтра. Також Паскаль Гілен і Марліз Демунг – це професор-соціолог та філософиня з Антверпенського університету. Також у нас буде лекція від Лі Прайс, це викладачка Гарварду. Фестиваль триватиме до неділі. Підсумки підіб'ють 5 вересня музично-поетичною сценою. Анастасія Вільхова, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».